Вона бере 100-гривневу купюру, а може навіть 200-ку, і творить з неї декор. Ярослава Ткачук пішла далі у своїх експериментах і тепер з грошей робить мистецтво. Слава – авторка чудернацьких портретів та пейзажів з волокон льону, окисленого металу, сухих квітів, навіть експериментувала з термотрансферним друком. А тепер у її арсеналі ще й справжня національна валюта. Тут гроші, до прикладу, будуть за фон. Ну, тут має бути жінка, це ж тут якісь її волосся є, тут буде там тіло, ну, якісь фрагменти, вона сюди буде дивитися, на ці листочки. У Слави в запасі для діла цілий міг грошей. Ось це такі сотні, тут, напевно, порізані в більшості. А ці фіолетові це 200-ки. І там ще попадаються такі яскраво червоні, такі фрагменти 10-ки. Тобі якісь дуже шалено дорогі роботи будуть. Сміється, бо гроші утилізовані. Новий матеріал надибала, прогулюючись попри управління Нацбанку. Вітер видув цю дрібноту з-під машини, що їх січе. Все-таки стоять величезні мішки з грошима, такими вже порізаними. Я підійшла до дядька і кажу, як у вас? Дайте мені мільйончик. Можна у вас? Він каже, маєте що набрати? Давайте. Він набрав мені мішок, такий просто з таких величезних мішків. Так, тут сотні, тут 200-ки, тут там ще якісь. Вам яких набрати? Вам яких? Ну, давайте тих, трохи тих. Мисткиня використовує цю готівку як пап'є-маше, а це дозволить створити роботи рельєфними. Тож вже надумала чергову виставку, яку присвятить темі безликих грошей. Можна приглядатися, і ти точно впізнаєш якусь частинку купюри. Ну, тобто ми ж їх бачимо кожен день, типу туди-сюди, знаєш, тут так. О, там якийсь номер, шматок, там Шевченка в очі, ну чи щось таке. Свої роботи Слава експонувала в Австрії, Іспанії, Німеччині, Греції, Америці. І, мабуть, у неї назбирається вже з 20 персональних виставок. Торік, до прикладу, її гербарій був у Лодзі, а далі помандрував у Відень. Оксана Синишин, Роман Маленький, Західнет. Новини.